Коли в нашу країну прийшла біда, Сергій, як справжній чоловік, як справжній патріот, став на захист не тільки своєї родини, став на захист всіх нас. Не уникав, як дехто, можливості, шукав можливості не попасти на фронт бойових дій. Взяв на себе відповідальність і поклав своє життя за те, щоб ми могли жити, працювати, щоб над нашими головами було мирне небо. І ця меморіальна дошка – це нагадування всім нам назавжди, якою дорогою ціною дається нам наше мирне життя і свобода. І ми ніколи не маємо забути ні його геройський вчинок, ні його подвиг, ні родину, яка лишилася без батька, чоловіка, сина. Слава Україні! Він мене ніколи не хотів ставити у курс справи, бо він страшно переживав, що я буду плакати, переживати. Він більше спілкувався з батьком на рахунок цього. А він мені казав: мам, я тобі обіцяю, мамочка, я тобі обіцяю, я повернуся. Хоча він добре розумів, коли він вже попав туди, що це тупа і безглузда війна, яка нікому не потрібна. Він повинен був бути в Яворові 3 неділі. Його забрали туди без воєнної підготовки. Взагалі, він за свої хвороби, в нього була позвоночна грижа, він не попав в кафедру воєнну, не пройшов університет. А там замість 3 неділь він пройшов 2 неділі. Йому сказали, зібрався і поїхав. Вони добиралися туди своїм ходом, відбере 10 чоловік і їдь. Він поїхав. Я особисто получала повістку вдома. Повістку я отримала, говорить доброволець, я в цьому питанні зараз. Взагалі ми думаємо над цим, нічого не можемо дійти до якогось логічного кінця. Він сказав: мама, якщо мені судилося, я не можу лежати на дивані і дивитися, як по телевізору, як вбивають наших хлопців. Що я скажу своїй дитині, своєму сину, коли він підросте? Я кажу: Сережка, ти ж хворий, тебе ж зір зовсім поганий, куди ж ти йдеш, дитина? Мама, все, це було сказано все. Ми його всі просили, того і кожна мама, я переживала, люба мама би просила не йти.